Цьогоріч його відзначають в Україні вдруге. Встановлене указом колишнього президента Петра Порошенка з метою вшанування мужності та героїзму воїнів механізованих, мотопіхотних, гірсько-штурмових військових частин і підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Дата 6 травня була обрана не випадково. Саме цього дня у 1648 році козаки перемогли в битві біля Жовтих Вод, яка вважається першою переможною у національно-визвольній боротьбі під керівництвом Богдана Хмельницького. Сьогодні ж українські піхотинці мужньо захищають кордони країни на сході, впевнено виконують складні завдання на лінії бойового зіткнення, дають гідну відсіч російському агресору. Вони – справжні взірці вірності та служіння батьківщині. Вітаю українських піхотинців з святом, святом Юрія в цю чергу. І дякуємо за те, що вони нас охороняють, нас, наших рідних, наших дітей, жінок і всіх громадян України. Дякуємо за це. Щастя, здоров'я, мудрості, витривалості. Всього-всього найкращого. Сил, терпіння. Дякую, що вони нас охороняють, за те, що служать. Дуже гарно дякую їм за все. Хай будуть здорові і все на стражі. А ми їм будемо за них боліти. Вітаю хлопців, нехай бережуть себе і поскоріше додому живими і здоровими. Благодарність, уваження і чувство відповідальності. От і все. Що я можу, як говориться, всі свої чувства, от такі, які у мене викликають ці люди. От і все. Хотелось бы поздравить военных, чтобы их государство не забывало. Постоянно помнило, платило деньги вовремя, ну и подняло им оклады. Все-таки люди ходят на грани жизни и смерти, и за это надо платить. Чтобы были здоровы, счастливы, сыты. Счастья, здоровья, успехов, боевых наснах. Хай захищают Украину. Щиро вітаємо нашу 128-му бригаду піхотинців, всіх, всіх, всім здоров'я, миру, злагоди в сім'ях, і щоб всі повернулися додому живими і здоровими. Ми їх всіх любимо, чекаємо і тримаємо за них кулаки. І ми долучаємося до привітань нашого мужнього українського воїнства. Висловлюємо щиру подяку особовому складу та ветеранам піхоти за сумлінне виконання конституційного обов'язку, гідне протистояння російському ворогу, стійкість і героїзм. Дякуємо за свободу, незалежність та мирне небо над головою.